Вода ближче, ніж здається. Дамбу розмиває одразу у декількох місцях. Її намагалися укріпити піском та бетонними блоками, але це не допомогло. Якщо дамба усе ж таки не витримає, вода затопить величезний район – від пересипу до Живахової гори. Зміцнювати споруду почали будівельним сміттям. Під водовідбійну стіну висипали сотню тонн суміші щебню з бетоном. Виглядає дамба жахливо, але місцевим жителям подобається. Ловити рибу кам'яні глиби не заважають. Те, що дамбу може прорвати, рибалки всерйоз не вірять. Он, видите, какой бычок. Прямо играет, играет. Какое? Що ж тут може прорвати дамбу? Это когда большая вода здесь. Вот, тогда может быть прорвать. А так она не прорвёт. Вот они засыпают. В этом году они уже укріпили от цю частину і остальну туди, до поселку Котовського. Дамба в аварійному стані більше 5 років. Вже довгий час чиновники не можуть вирішити, хто саме має її відновлювати. З державного бюджету виділяють кошти лише на ремонт об'їзної дороги. Частина цих грошей йде і на споруду. Закидавши дамбу сміттям, чиновники вирішили, що на подальше зміцнення потрібно ще принаймні 40 мільйонів гривень. Що таке 40 мільйонів? Це роботи, зв'язані з проєктуванням і контраварійні мероприятия, які дозволять, ну, скажімо так, запломбувати некоторые места этой дамбы. Но это будет временное решение. А непосредственно окончательное решение, опять же, будет вырабатываться проектировщиками и, соответственно, после этого проходить бюджетне фінансування, там річ йде навіть не о десятках, а на сотнях мільйонів. Наступного року об'їзну дорогу можуть розширити. Завдяки цьому Хаджибейська дамба з купи сміття та будівельних матеріалів перетвориться на надійну берегозахисну споруду. Знайдемо средства, може бути навіть в міському бюджеті, для того, щоб об'їзну дорогу, якраз на цьому участку, який є фактично дамбою, ще й розширити цю дорогу. Це крайне необхідно сьогодні десь розгрузити город и сделать его безопасным. А может быть даже и воссоздание канала Лиман-Море, который значительно снижал уровень воды в Хаджибейском лимане. Масштабна ідея стане можливою лише після проведення гідрогеологічних досліджень. Роботи триватимуть кілька років, а поки дамбу продовжують зміцнювати підручними засобами. Дмитро Долматов, Руслан Пейков, Едуард Шендорович. Підсумки тижня. Перший міський.